Екологічне лихо на Житомирщині. Вже вдруге за місяць картонно-паперовий комбінат із сусідньої області скинув шкідливі відходи у річку Хомора. Аби врятувати рибу від загибелі, місцеві жителі самотужки витягували її з отруєної води та перевозили до інших водойм. Люди вже другий рік намагаються боротися проти самовільного, злочинного скидання нечистот. Та поки що безрезультатно.